Часто доводиться чути, що запорукою впевненості жінки є вдало підібраний лук. Я на 100% з цим твердженням не погоджуюся, але доля правди у цьому таки є. І сьогодні спільно із нашою ранковою гостею, дизайнеркою Ольгою Шулик, ми будемо намагатися надихнути вас на створення свого ідеального гардеробу сезону «Зима 2022». Доброго ранку, Ольга. Доброго ранку. Так, ми вже все, готуємося повністю до сезону «Зима 2022». Другий рік, і, напевно, найперше, найтоповіше запитання – це, яким має бути верхній одяг цієї зими? Що у тренді? Як завжди, пальто. Це класично. Без пальто жоден сезон холодної пори року не обходиться. Пальто такі пуховички, дублянки, шуби, якщо це еко-хутро. Або якщо вже ви такий сильно прихильник натурального хутра, то це тільки вінтажні якісь перероблені, адаптовані під сучасність. Тобто ми зараз всі, я сподіваюся, намагаємось бути більш свідомими. Посвідомими, так. І якщо вже є якісь такі побажання в натуральному хутрі, то і є якісь залишки, якісь старі шуби, можливо, бо раніше це було дуже популярно, і кожна жінка вважала, практично кожна, що шуба – це добре, треба мати. От, чим дорожче, тим краще. Адаптувати бажано. Її просто під сучасність, якщо вже є таке бажання дуже. А краще то еко, а як на мій погляд, то пальто – це самий універсальний, самий такий навіть статусний іноді. І одяг, його можна адаптувати під будь-який образ. От у мене інколи виникає дилема, коли я вибираю верхній одяг на зиму. Мені хочеться, щоб було максимально комфортно, тепло і разом з тим виглядати красиво. Чи можна досягти такого ефекту, якщо ми говоримо про пальто? Тому що от я собі відразу уявляю, що якщо річ така масивна, то швидше за все вона буде гріти. Ну, не обов'язково. Пальто – це багато залежить від того, який склад тканини. Залежить воно на утепленні, на якому утепленні, як фасон сам пальто. Воно не обов'язково має бути масивним, може бути навіть якщо оверсайз, то він такий вашого розміру. Не обов'язково там на 3 розміри більший, тому що оверсайз він теж має свої розміри. І це дуже помилково, коли люди думають, що за великі, це значить, що це добре. Його можна підібрати. Ну, що, візьму оксельку і буду виглядати так, кльово. Такого не треба робити. Ні, треба дивитися, щоб воно було пропорційно. І щоб воно було гармонійно по вигляду, бо якщо дуже масивно все, то людина там губиться і воно дійсно може бути некомфортно і завелике, і воно вам буде заважати рухатись. Ідеальна картинка – це коли вдало підібраний, наприклад, якщо ми вже говоримо про верхній одяг, там куртка, пуховик, дубленка і взуття. Минулого року, я можу помилятися, а може і ні, зараз ти скажеш, мені здається, були в моді такі масивні дуже чобітки на шнурках. От, зараз. Ти про армійські говориш? Так, так, так. Цього року ти саме все залишилось? Це воно таке додає жіночності зазвичай, тому що теоретично це така важка, образ важкий такий, але насправді, якщо це то ніжки тонкі жіночі, і це виглядає дуже по-жіночному, і воно такий образ не заїжджений такий. Тому тобто, що спокійно беремо якесь масивне взуття і його поєднуємо і з пальто, і з пуховиками, куртками, дубленками. Ну, це безпрогрошний варіант. Якщо для прикладу, для балансу треба, щоб було масивним щось щодня найкраще. Ну, або вже у вас, коли такий образ такий вже великий, такий вже масивний, коли все масивне, і взуття, і пуховики, і шапка така, ще й шар, то це теж якби такий оверсайз такий кругом, така максималізм такий, це теж якби трендово, але це залежить, чи воно вам в тому комфортно. Тому що дуже важливо для зовнішнього вигляду, як людина почуває себе всередині. Якщо вона вся в трендах, але це вона однаково себе не почуває комфортно, бо воно і незвичне, не того розміру часто буває, або не звикла вона до такого, то краще це робити поступово. Якщо хтось постійно вдівався більш класично, а потім захотів щось поміняти, то краще поступово це міняти, якісь елементи додавати, почати там, наприклад, з аксесуарів, потім потрохи взуття, одяг, і вже тоді по самовідчуттю бачити, наскільки вам комфортно, тому що ви не обманете одягом те, як ви себе почуваєте всередині. Ти сказала аксесуари. Які аксесуари доречно і бажано придбати от вже для того, аби повністю довершити образ? Я би сказала, кожного сезону найкраще – це формувати собі приблизну капсулу гардеробу свого. Тобто мати декілька базових речей,
І вже їх тоді доповнювати аксесуарами. Давай тобто, тоді скажемо, про які базові речі. Для прикладу, мати собі верхній одяг, що ви хочете. Добре мати пальто, добре мати куртку якусь, пуховик. Ну і щоб на ваш вигляд вже. Знаєш, я відразу пригадала оці тренди в тіктоці, знаєш, там романтичний понеділок, ти йдеш у пальтішку. А, це як спортивна п'ятниця там, ти йдеш. Чоловіка одна курточка, а вас там на кожен тиждень так, основа. Так. Мені здається, там 3-4 це цілком достатньо. Ну, 3-4 верхнього одягу. Так. Mm-hmm. Ну, на холодний сезон це скільки? Це місяців 8 нас займає, 7-8 місяців в році. Це в нас холодна пора року, і ви кожен день десь можете ходити. Треба також ще орієнтуватися на свій спосіб життя, де ви працюєте, який вам одяг треба. Тому що там, для прикладу, якщо ви виходите десь в якісь світські заходи там раз в місяць, чи раз в два місяці, чи тільки на Новий рік, то вам суконь нарядних багато не треба. Чи там туфель таких класичних на високих підборах, теж вам стільки їх не треба. А якщо у вас такий більш кежуальний спосіб життя, ну не спосіб життя, а місця, куди ви входите, треба, щоб вам було там зручно, комфортно і доречно ви туди були одягнуті, а не повна шафа одягу і нема що однаково одягнути. Тобто продумати в відсотковому відношенні, скільки якого одягу вам приблизно треба. І виходити вже з того приблизно. Зараз в інтернеті є дуже багато цих різних, навіть і в інстаграмі, щоб далеко не ходити по специфічних таких спеціалізованих платформах. Є багато стилістів, які це дають в себе на сторінці абсолютно, ну, як доступно, так? Доступно, так. Там фотоколажі представлені, як краще з яким типом фігури працювати. Тобто це ніякої якби складності нема, щоб якось зорієнтуватися в тому всьому. І я би радила в крайнощі не йти. Тобто, якщо щось в тренді, це не значить, що це воно вам от треба і вам воно буде добре. Для прикладу, цього року в тренді оці такі, як то на них кажуть, ноги снігової людини. Такі чобітки в утрі. Волосаті, так. Так, футрі. Ну, це вже, ну, якби, якщо вам нормально, то нема питань. А для, щоб почувати, як воно добре, не добре, взагалі трендові речі я би радила купувати не за всі гроші. Ну, якби, по нормальних цінах, адекватних, щоб якщо воно вам не зайде, щоб ви собі лікті не гризли, що ви от потратили, а могли щось купити більш класичне, і більш воно вам було би затребуване в житті вашому. Ну, тому що, знаєш, цього року стиль єті, типу єті в тренді, а наступного ні. Так. А класика є класика, вона залишається завжди, так? І на неї, в принципі, ми можемо орієнтуватися, від неї можемо відштовхуватися. Так, армійські чоботи, до речі, вони з сезону в сезон, вони вже більше як 50 років, вони актуальні. Залежно, як їх адаптують. Спочатку це був якби одяг, взуття таких більш робітників, був на таки витривали і військових, а надалі це як був спосіб заявити про те, що ви якийсь маєте протест проти суспільства, якийсь свою думку, чисто просто ви взули не, ну, не класичне взуття. І потрошки-потрошки воно так обіграли, зараз зручно дуже. Зручно, тому що час летить швидко, дуже багато людей за день, різних подій в людей відбувається, різного, по тематиці різного, ну, статуси різні міняються протягом дня. І це зручно. По-перше, зручно, по-друге, це додає тої такої, знаєте, тендітності жінкам, тому що щоб, багато в мене є знайомих, ну як, я так бачу і чую, що мені так зручно, бо того, що я в день там маю стільки-стільки зробити, і дитину з садочка забрати, в школу завести іншу, зручно. І вони на тому, що зручно, і що цей оверсайз в тренді, і цей розслаблений піжамний цей стиль, все, і вони так потрошки-потрошки перетворюються на таких, знаєте, як то вийшла з хати, і як то забула вдітись. І вони самі губляться, вони починають сутулитися потрошки, вони потрохи вже оцей боді-позитив переходить, вони вже потрохи перестають, якби, ну, зникають оці межі, де боді-позитив, а де просто неряшливість якась. І воно так трохи сумно на це дивитися, тому що в людей міняється якось самовідчуття. Вони з часом стають менш впевнені в собі, менш можуть себе якось, ну, відчувати добре. Бо це важливо, і коли людина себе добре відчуває, тоді і навколишні біля неї добре. То я би радила якось так, ну, не забувати, що ви хоч можете все, баланс тримати, але все-таки хоч і в армійських черевиках. Але якщо це з платтям, то це бомба просто. Ну, давайте будемо чесними. На шпильках ви значно менше кілометрів бігаєте, ніж в ось тих черевиках. Так. В них дійсно набагато простіше і комфортніше. Як щодо кольорової гами? Тому що зазвичай в кожного року є якісь такі свої кольорові фаворити. Що у 2022-му?
чекаємо. Це синій електрик, такий синій, така волошка. Це пов'язано з тим, що у нас буде рік тигра водяного. Наприклад, водяного, можливо. Так. Але він, наскільки я пам'ятаю, минулого року теж був популярний. Ну, такий дуже активний колір, і теж з ним якби треба так обережно, бо в ньому можна згубитися. То для початку це він вважається, що червоний активний, але цей синій електрик, він теж дуже активний і не менше, як червоний. З аксесуарів я б радила пробувати. А взагалі натуральні кольори в пріоритеті, тому що вони між собою гарно поєднуються. Завжди натуральні, монохром якийсь, бежевий такий, як от. Ну, зараз активно популяризують природність абсолютно в усіх напрямках. В сфері моди теж так. Залишається природність у топі. Воно з сезону в сезон, тому що природа завжди гарна. І відповідно природні кольори, вони найбільш для ока людського приємні. І їх плюс великий в тому, що між собою вони гарно поєднуються, так як в природі все. От я відразу чомусь подумала про свій надто яскравий рудий відтінок. Я нормально зважу. Кольору волосся це не стосується. Ні, ну якщо ви, якби ви ще одяг такий підбирали яскравий сильно, то ви просто вас, швидше за все, не було б видно за цими всіма кольорами. Ну, кольору очей, для прикладу, чи ще. А так, воно все в природі. Ні, ну ви як нормально, на осінь дуже гарно, дуже, на початок зими. Ще ми сьогодні вже зачепили тему екосвідомості. Є така штука, як вторинне використання. Є у нас секонд-хенди, де можна придбати якісь речі. Як ви взагалі до такого ставитеся? Норм? Чи можна там купувати і поєднувати із такими абсолютно новими трендовими речами щось? Якщо вам це комфортно, то це прекрасно. Я взагалі за таке, але ну, в розумних межах. Найкраще використання вінтажних речей, якихось таких бабусиних, маминих, давати їм нове життя. Це, по-перше, це можна себе проявити як індивідуаліста. А по-друге, це ну, ви не збільшуєте собі обсяг шафи, і ви ну, оригінальний однозначно. Але щоб воно не виглядало так нафталіново, то його зазвичай треба поєднувати з чимось таким ну, сучасним, якимись аксесуарами, такими, що зараз такі, от саме в наш час вони актуальні. Наприклад, сережки різні, ну, моносережки, або такі несиметричні, тобто не дві сережки однакові, а різні зовсім. І це зразу буде видно, що ви, по-перше, таку нотку дасть сучасності і того, що ви якби в темі абсолютно. Не то, що ви одягаєтесь в секонді, бо у вас немає коштів на щось краще, а то, що вам це просто подобається, ви себе так проявляєте. Далі оце, що перероблюють з старих речей і щось інше шиють, теж прекрасно. Тому що, по-перше, це... А ти таке практикуєш? Так. Я це практикую все своє життя практично. У мене навіть є такі клієнти, які люблять якісь старі речі переробити в щось таке, от, щоб воно жило по-новому. І, до речі, зараз це дуже популярно. В нашій країні, слава Богу, теж це вже доходить. Правда, Луцьк такий трошки в цьому ще, ну, не те, що провінція, але так нас якось більш люблять. Повільніше. Повільніше. Нас так якби помаліше приходиться все. А я так намагаюся дивитися трохи, що люди роблять там десь, для прикладу, Києва чи в Європі, то це вже давним-давно. Ну, це добре, і це навіть зараз в тренді, коли старим речам, для прикладу, дуже популярно зараз, коли шкіряних речей колись людей було дуже багато. Куртки, плащі, вони там мінялися, це як статусна річ була, декому хотілося мати. Це дуже зручно, до речі. Хай би що там не казали, еко-френдлі, але натуральна шкіра, вона все-таки носиться ну, не так, як еко-шкіра. Ну, тут нема чого. Ну, не поспориш, але треба щось вибирати менше якесь лихо. Але ці речі полишалися, куди їх дівати? І зараз є цілі такі ательє, які старих оцих речей, які вже або не в тренді, або вони вже ну, фасон не той, чи може якісь вже зношені, перероблюють просто на нові речі. Якісь елементи додають, для прикладу, з куртки, з плаща шиють там куртку і спідницю, чи там куртку і сумку. І це ну, дуже гарно дивиться. Коли це зроблено якісно, а я вам скажу, що з якоїсь речі зробити нову, це значно складніше, як просто з куска тканини зробити просто нову річ. Тому що там вже деталі, обробка, це все треба гарно розібрати і гарно зібрати назад, щоб воно було якісно. Ну, але тут залишається можливість за тобою трішки пофантазувати так, і зрозуміти, так, тут поле як для ти діяльності хочеш. Без і в кінці, як в результаті, може вийти навіть краще, як задумувалось. Так. Ну от, тримайся, мамина горище. До речі, я спостерігала за тим, які пропонують головні убори на 2022 рік. І, скажу чесно, була вражена, то там, тому що там серед того всього переліку ось такі великі шапки, які колись наші мами також носили. До речі, вони в мене є. От, хустки різні. Ну, що ще? Як ти взагалі до от таких нововведень ставишся?
таких нововведень в лапках. Так, так, так. Ще таке я би доповнила зараз в тренді капори. Якщо ви знаєте, це колись теж в нашому дитинстві такі в'язали нам повністю. Боже, так, я пам'ятаю, це в школу ходила, і тут ще така компаса. Воно так добре не задуває нічого. Так. Так, от. І, ну, це таке, що якби просто, ну, воно минулого року теж було вже, але цього року вже так якби... Тобто тепер це радять одягати не лише дітям, а й спокійно радять одягати дорослим. Балаклави. Це щось або капор, або балаклава, це таке, як то шапка, ну, з військових або... З туристичних таких різних сайтів це більш можна ознайомитись, що це таке. Це коли шапка, ну, вона опускається так от донизу, тут тільки проріз для очей є. Її можна носити по-різному, її можна носити як балаклаву, тим більше в нас усе після карантинних оцих обмежень різних, що маска, щоб це не морочитись багато, то просто можна вдіти балаклаву і не заморочуватись. От, до речі, можливо, це пов'язано якось з тим, що дуже багато було карантинних обмежень. Так, воно якось так плавненько зайшло, бо спочатку, ну, якби, першопочатково це військова амуніція і туристична, бо це зручно, ніг закритий, нічого не ввітрюється, обличчя не видно, спецслужби таке теж використовують. Ти в'яжеш різноманітні головні убори, чи буде в твоєму асортименті щось із вище перерахованого? Робимо ми таке тільки на замовлення поки що. Угу. Тому що ручна робота в нас часу займає багато, і, ну, пряжа вона, якщо її декілька разів використовувати, вона теж якби зношується. То якщо є замовлення, то зазвичай так. Хто взагалі диктує правила на ринку моди? От, де воно береться? Зазвичай, якби теоретично, якщо згадати кіно, це «Д'явол носить Прада», так, то там якби подавалась така ідея, що це все спускається зверху з будинків моди від оцих митців, які творять просто способом одягу. Але зазвичай воно не дуже таке практичне в житті і не дуже так якби застосовується. То я би сказала, що це ідеї самі подають митці, але вони теж якби живуть серед людського середовища, вони ходять по музеях, вони живуть в якихось політичних умовах, своєму житті якомусь особистому, і з цього всього якийсь так, ну, створюється одяг. А далі вже людям, якщо воно заходить, ну, зручно, практично, тоді вони це підхоплюють. От, для прикладу, ці ж балаклави, вони, якби, мені здається, років 5 назад, вони б не були такі популярні, як от зараз, після наших оцих карантинних обмежень, оцього маскового режиму. І це просто якби і зручно, і оригінально, і відповідно нове місце, де себе можна проявити як індивідуальність, ну, творча якась одиниця. А люди, вони всі є творчі. Хто би там що не казав, чим би якою професією не займався, всі люблять якось творити. Там жінки, наприклад, можуть вареники якось ліпити по-цікавому, чи там клумбу висати. Але, напевно, треба бути трішки, може, навіть не трішки, таким сміливим, щоб відразу взяти і приміряти на себе ось ці тренди, навіть якщо ми говоримо про ось ці головні убори. Чи ні? Чи ні? Декому, бачите, в житті вистачає якихось емоцій таких, що їм нормально ходити, як звичайні люди. А декому хочеться щось змінити, а одяг – це саме простіше, чим можна собі додати нових якихось самовідчуттів таких. Ну, не, ну, найменше застосовуючи якісь ресурси і найменше когось залучаючи до свого життя, ти одяг якусь нову річ таку, що вирве око, і в тебе вже все якби закрутилося по-другому. До тебе увага якась інша вже, інших людей до тебе увага. У мене, для прикладу, одна знайома якось казала, що коли вона змінила зачіску, таку зробила зовсім коротко, то почали знайомитись якісь зовсім інші люди з нею, як вона ходила в класичному якомусь образі. Так що одяг – це саме простіший ресурс, яким можна собі якось так взбодритися. Хочете притягти до себе зміни, починайте зміни так. З себе, навіть з самого простого, так як це саме таке безобідне, саме просте, да. Нове. Балаклаву одягніть і от побачите, десь вийдіть. От, одягніть. Я теж це тут плюс, бо вас не будуть бачити, хто це. О, до речі, так. Ну, я кажу, що насправді для того, аби оці інколи тренди на себе примірити, треба мати сміливість. Так. Ти не гонишся за трендом? Ні. Ні. Мені їх вистачає, якби я собі отримую ці емоції якоїсь самоособливості своїм способом, своєю роботою. Я, так як я працюю в основному дизайнером, то до мене такі люди якісь приходять. Такі теж творчі, своїми якимись ідеями, не обов'язково одягу, а вони по світ, на світ якось іншого подивляться, на людей, на суспільство, на якісь події. І мені цього якби вистачає. Хоча буває таке, що кажуть, що, ну, я одягаюсь якби не так, як всі. То якщо там років 10 чи 20 тому, то це мене якось трохи ображало. Я якось намагалась бути
не те, що ображало, воно мене трохи так засмучувало, бо я, в принципі, нічим таким не відрізнялася від своїх одноліток там. От. Але потім я зрозуміла, що може дійсно не зовсім так, як всі, але це просто в цьому середовищі. Якщо ти переходиш в інше середовище, там, де такі, як ти, схожі, то це, якби норма рахується. Для і взагалі здається, що кілька років тому не так, як всі, це якось було не так. Дуже приємно, не а зараз було. Фішка. Ну, бачите, тут що треба, якби, якщо, щоб так не перейматися самому і не псувати собі самовідчуття, треба краще подумати в людей, що така думка. Тому що, якщо взяти років там 30 чи 40 тому, бути не як всі, це було навіть небезпечно деколи. А якщо взяти років 70 тому, то це взагалі. І тому воно якось так з покоління в покоління, так як наше, таке трошки провінційне середовище в деяких місцях, так якщо старших ще особливо взяти. То воно так якби це не значить, що це погано, це просто краще як бути як всі. У мене дідусь, бабусі, то вони казали, що ти як сидіти, як діти, а ти як не як всі. Я чи думала, що це не дуже добре. А потім я виросла, думаю, та це ж нормально. Що я не як всі. Кожен не як всі. Кожен з нас індивідуальність, і ось цю індивідуальність треба вміти підкреслити. І показати, продемонструвати, інколи дійсно таке хочеться. І якщо ми говоримо, наприклад, про якісь свята, зараз почнеться сезон корпоративів, я впевнена, що кожна жінка буде думати, чим би вразити колег таким. Що б ти радила одягати на корпоратив, на Новий рік? В чому його варто зустрічати? Це якщо в колі колег? Так, наприклад. А це є різниця, так? Якщо в колі колег і вдома, є різниця, що ти з друзями зустрічаєшся, то ти в колі колег зустрічаєш. Тому що з друзями можна... Давайте спочатку з колегами розберемо. З колегами, добре. Це вечірній варіант, підходить, але там має бути... Аксесуарами себе прикрасити можна, взуттям. Ці підбори туди можна вдіти, але багато чого можна вдіти, як вам зручно. Зробити образ святковий можна навіть з джинсів і сорочки, якщо ви зміните взуття і додасте пару аксесуарів. Тут зачіску трошки можна змінити. І колір помади. І все, буде достатньо, навіть якщо ви в джинсах. От, сукні, адаптувати багато чому. От я просто відразу подумала про луки з джинсами. Типу а-ля джинси і якийсь топ. Ну, 2000-ні зараз нас вже отак от заходять потрошки. Може бути. Може, якщо вам в цьому комфортно, зараз такий час може що хоч бути. Навіть там капор дитячий, якщо він на вас ще поміститься. От, основне його як адаптувати під сучасність. І якщо вам в цьому комфортно, то без питань абсолютно. На будь-які зауваження кажемо, я художник, я так бачу. Можна взагалі нічого не казати. Це їх, якщо роблять якісь зауваження, це їм не зрозуміло. Ви не мусите всім доносити, що ви так одягли. Ви хотіли, ви так одягли. Якщо це ваші друзі якісь, і ви вважаєте якось поділитися своїми причинами, чого ви так робите, то будь ласка. А оце, що якимось жіночкам не подобається, то це вони просто самі би, може, таке одягли, але не насмілились, і вони так дивляться, думаю, ти як це вона змогла таке вдіти? От в мене таке теж лежить, я ж не ношу, а вона от взяла і вділа. І якщо ми говоримо про якісь такі нестандартні образи, але напевно все-таки є якийсь такий класичний набір, що буде доречно. Сукні, підбори, які макіяж. Сукні? Довжина сукні. Залежно, де проходить саме цей захід. Якщо це якийсь ресторан, то можуть бути вечірні, щільної тканини, спір'я. Єдине, що би я не радила, це щоб було багато відкритого тіла, якщо це серед колег. Тому що я так, уточнила, того, що це не завжди доречно, тому що вам далі з ними працювати. А корпоративи – це такі заходи, де відбуваються, вони з алкоголем відбуваються довго, і люди так як ніби розслабляються, але однаково це частина роботи. Як там не крути, там можна відпочити, але не треба забувати, що це все-таки це ваші колеги. Ми забуваємо про корпоративну етику. Так. Тому якби ви багато тіла там виставляти, там, типу, голі спини, там якісь там декольте дикі чи ще там щось, то краще це притримати для якихось вечірок в своєму, з друзями, навіть якщо це не буде вдома або вдома. Так. То це єдине, що би я сказала, що якщо це на роботі, то треба пам'ятати, що ви все-таки хоч ви й гарна, але ви на роботі. От. Бо люди своїм одягом ви мимоволі доносите до людей якусь інформацію. Ви комунікуєте, ви ніби нічого не говорите, але те, як ви одягнуті,
З вашої сторони те, що ви одягнете якусь сукню з великою кількістю вирізів, це ви проявите свою сміливість, а хтось це може вважати не так. Не то, що це ваша сміливість, а те, що комусь щось можна собі дозволити більше, розумієте? То треба про це пам'ятати завжди. Тонка межа дуже. Так. Костюми. Костюми класичні, вони залишаються. Класичні такі, з чоловічого плеча, вони вже не перший рік. І на жінках, якщо його гарно обіграти, то воно дуже дивиться тендітно і гарно. Ну, я бачу багато зараз, знову ж таки повторюсь, за цим оверсайзом і за цей унісекс нівелює, зглажується ця межа не жіночності, а такої якоїсь тендітності, самобутності. Тому що які би жінки не були сильні, вони однаково, вони не чоловіки, вони не гірші, не кращі, вони просто жінки. Але способом такого одягу, коли оцей чоловічого крою костюм, масивний такий, гарний, добротний, але одягають з якимось таким взуттям, ще й чоловічим. І якщо ще й зачіска така собі, щоб було зручно. І воно так трохи... Ну, мені так... Може, це в мене така специфічна думка. Але я вважаю, що вони себе багато чого позбавляють, що так одягаються чисто по-мужськи. Самовідчуття позбавляє. А як можна в такому от а-ля чоловічому образі додати, яких точніше родзинок можна додати жіночих? Ну, перш за все, це взуття. Це не обов'язково мають бути якісь великі дикі підбори, якісь просто акуратне жіночне взуття. Аксесуари. Манікюр. Аксесуари – це що? Сережки, намисто? Якісь намисто, кільце, ну, зазвичай, щоб його було небагато. Пояси, от, до речі, да. Пояси, говорили. Да, підкреслити собі просто цей масивний піджак якимось поясом. Я по досвіду бачу, що жінки, вони розкриваються по-іншому. Бо вони отак от, якщо зазвичай людина одягає багато одягу цього оверсайз, і ще якби тут зділа, і тут, і мені так зручно, типу, не чіпайте мене, вони якось никаються, вони потім з таким способом життя потрохи губляться і не розуміють, що їм, де їм, як вони, де вони, що вони. Вони вроді все встигають, але якось цього сока життя не відчувають за цим всім. А якщо так от трошки міняти себе, там може не дуже зручно з тим поясом ходити. Але зато вони рівніше ходять, розумієте, дихають краще, кишню більше отримують. І воно якось так і день проходить по-другому. От, давайте будемо дихати так на повні груди. І нехай наше життя буде соковитим не лише через те, що ми одягнуті максимально комфортно і яскраво, а тому, що в нашому житті багато яскравих та крутих емоцій. Тобі дякую, Оля, за цікаву розмову. Я думаю, що ви якісь для себе такі найяскравіші поради вловили і обов'язково їх використаєте, коли займетеся, або якщо ви вже займаєтеся створенням свого гардеробу сезону «Зима 2022».